Цього літа на Тернопільщині зареєстрували понад 600 пожеж. Рятувальники виїжджали гасити вогонь до 30 разів на добу. Крім побудових пожеж, в області горіли торфовища. Рятувальникам допомогла зміна погоди. Завдяки дощам пожеж поменшало. Ми відмічаємо значний ріст пожеж. У цьому році в екосистемах в нас зафіксовано 617 пожеж. За аналогічний період часу в минулому році у нас було 170 пожеж. Отже, ріст в 3,5, в 4 рази – то є дуже значний ріст. Окрім того, через таку аномальну спеку знижуються рівні води в криницях, в річках, джерела пересихають. Для рятувальників дуже важливим є забезпечення водою, і прибувши на місце пожежі, вони мусять відразу знайти вододжерело, з якого вони будуть поповнювати запаси води. Якщо поблизу такого немає, їм доводиться їздити там значну кількість відстані долати для того, щоб поповнити запаси води. Втрачається дорогоцінний час. І особливо хочу звернути увагу наших громадян на те, що місткість пожежної автоцистерни 2,5 тонни. Розхід одного ствола 7 літрів за секунду. Порахуйте самі, що води, яку привезуть з собою пожежники, вистачає на 5 хвилин гасіння. І оці закиди з боку нашої громадськості, що рятувальники приїжджають без води, вони насправді дуже ображають працівників нашої служби, які і так працюють на грані людських можливостей.